Мы живем на 9-м этаже, у нас чердак. И там окошки, видно, открытые были, голуби залетали. Вот. Ну и помет, вот, мертвые голуби. Вот это несколько лет скапливалось. Вот. Но как-то я звонила как-то, наверное, не знаю сколько, 1.5 года или 2 года прошло. Я звонила. Как-то ЖЕКа приходили, там что-то не выносили. Згідно з ДПТ, комунальники мають чистити горище 2 рази на рік. Так само, як і нищити пацюків у підвалі. Та частіше за все вони нехтують цими правилами. Сусідка Людмила Мойсеївна показує копію останнього звернення до ЖЕКу. Було це більше місяця тому. Реакції нуль. Жінка демонструє більш ранні перемовини з комунальниками. Тоді вони хоча б щось обіцяли. На 16-й год включим роботи по ремонту кровлі, це я писала, і приведення в належаче стан санітарного чердачного перекриття. Та щось пішло не за планом. Зграя голубів так давно окупувала горища, що в середньому товщина шару їх посліду складає тут 10-15 сантиметрів. Це вже не кажучи про величезну кількість мертвих птахів. Аби хоч якось спинити пернату навалу, мешканці самотужки барикадують віконця. Але це не дуже спиняє природу. Птахи відкладають яйця у власний послід. В іншому кінці горища ми навіть зустріли пташенят, які не дуже зраділи нашій камері. Дякуючи недбальству місцевих комунальників, ми, мабуть, вперше можемо зафіксувати, як виглядають маленькі пташенята голубів. Дивіться, яке диво. Але цьому диву тут не місце, на жаль. Обслуговує цей будинок дільниця ЖКС у Вузівській. Її начальник підтверджує наші слова про норми прибирання горища. Варненська, 25, горище дуже-дуже загажене голубами. Ми навіть бачили там і яйця голубів, і пташенят, і трупи, і такий дуже-дуже великий шар вже посліду. Люди вимагають, щоб це діло почистили та закрили ті віконці, через які вони залітають. Коли це можна так зробити? Ну, у нас каждый год по 2 раза в год мы чистим подвалы и убираем чердаки. То есть в плановом режиме сделаем, уберем в ближайшее время. Судячи з кількості пташиного посліду, навряд чи ці норми були витримані. Тож час виправляти недбальство. Люди сказали один раз з 15-го року, вони бачили, щоб щось звідти виносили. Якось зараз, там, щоб вони не дзвонили, можна поквапитись, позапланово це зробити. Бо якщо це заплановано, то забагато. Якщо ви 2 рази на рік перебираєте, не схоже на це. Мабуть, хтось з ваших підлеглих десь не доробив трішечки. Коли це можна буде зробити? Завтра відправлю людей, завтра уберемо. Наступного тижня Центр захисту одеситів повернеться на це горище, щоб перевірити результат. Пташок нам, звісно, шкода, але одеситів більше. Уявіть, ви роками сумлінно сплачуєте за газ, але одного дня дізнаєтесь, що блакитне паливо вже більше року як відрізане. Вважаєте, що це неможливо? Вітаю вас у Всесвіті Одесгазу, де можливо все. Ні акту, нічого в 16-му году не було. І мене не було вдома. Вот. І вони утверджують, що газ був відключений. Хоча газ був все время в квартирі, розумієте? Я прийшла з больниці, газ включен. Вам рахунки приходили, ви оплачували? Я ж от видите, я от оплачувала. Дійсно, ось роздруківка. Зверніть увагу, весь 16-й рік одеситка сплачувала рахунок копійчина в копійчину. Але працівники Одесгазу мають власну логіку. Сказали, що в 16-му році був включений газ, а в январі 16-го. А в 17-му році, в январі, ви самі підключились. Я кажу, як же, у мене газ не був взагалі відключений. Тобто в січні минулого року вимикають, а в цьому ви самі підключилися? Да, а через год я б как бы подключилась. Я говорю, как же вы мне выключили газ, если он у меня постоянно был? Вот мои оплаты все идут. Я со счетчика же снимаю, у меня счетчик. Про те, що більше року жінка сплачувала за газ, який начебто відімкнули, вона дізналася лише цього грудня. Вот 7 декабря, вот по этому акту, они пришли и перекрыли газ. Газ в квартиру уже не поступал. И было повесено 2 пломбы на улице, там вот газовая труба. Я без внимания. Я только мне вручили этот акт, тут же я в этот день поехала на Адарию, вот 7 числа. Сразу приехала выяснять, в чем дело. Еще кажут. И они говорят, вам за самоподключение назначен штраф, поэтому мы вам отключили газ. Сколько? 16 тысяч гривен. Тобто за то, что они начебто відімкнули, когда у вас не было вдома. И я сама подключилась через год. Мне за самоподключение 16 тысяч гривен назначили штраф.
Такий от нонсенс. Наша героїня, як сумлінний абонент, одразу ж побігла з'ясовувати, що трапилось. Але кожен етап біганини ще більше заплутував справу. З Успенської жінку відіслали на Приморську, а звідти направили на Одарія. Коли ж Галина Олексіївна нарешті дісталася до профільного керівника, той відмовився надати копію акта про вимкнення подачі газу, яке начебто мало місце в 16-му році. Ну, я говорю, пожалуйста, предоставьте мені копію всіх тих документів, які в 16-му році ви мені обрізали газ, які не обрізали. І що він каже? Він говорить мені, ви знаєте, це буде розглядати комісія, давати вам ці документи і ні. Я говорю, подождите, ви обязаны мне дать копии. Тобто люди вас штрафують на 16 тысяч гривень и не дают вам змоги копии. Захистити себе. Да, не дают, не дают. Скільки та комісія буде розглядати, що вам кажуть? Уже комісія, от это, я на час 7-го перший раз обратилась, і перше заявлення написала о том, що пересмотрите, пожалуйста, штрафні санкції, так і так, як у мене газ був підключен все время, а ви мене обвиняєте в тому, що у мене год не було газу, і потім я сама підключилась ні з того, ні з сього, понимаете? Не имея никаких на это вот этих документов. Що він каже? Тобто... І он говорит, комісія буде пересматривати, уже пройшло полтора місяця, вам перезвонять, ждіть. Ось цей папірець жінка отримала в грудні, коли її квартиру біля Привозу дійсно відімкнули. Зверху є чіткий припис – екземпляр абонента. Галина Олексіївна вимагає, щоб їй надали аналогічний екземпляр за січень 16-го, який вона змушена була провести у лікарнях. Але газовики не квапляться. Можливо, тому, що це документально підтвердить явне службове недбальство. У мене газ все время був. Вот доказательство моїх платежів. І я знімала, головне, що з газової служби і со мною совпадають повністю показання счетчика. Смотрите, говорю, вот платежки всі йдуть. Як же я відключилась? У мене ж був газ. Як ви мене відключили? І ви утверждаєте, що з ЖЕК була комісія, що з газової служби була комісія. А як же ви смотрели, що ж у мене газ в квартирі, а ви відповідаєте, що у мене газу не було? Під час прийому в одній з газових інстанцій пенсіонерці дещо пояснили. Начебто в тому самому січні 16-го за її адресою проводилися масштабні роботи і газ вимикали одразу усім. Та нещодавно змінилося керівництво деяких підрозділів і нові начальники намагаються розгребти усі ті проблеми, що дісталися їм у спадщину. Отже, здається, що власний дискомфорт вони просто перекидують на абонентів. Пошла я в юридичний кабінет, який займається цим питанням. Туда я попасть не могла. Их вообще на работе нет. Я три дня стояла по два часа. Выстаивала, там второе здание вот это вот отдельно. И я там стояла, выстаивала, звонила им по телефону. Нету их. Ни утром, ни в обед, ни вечером. Это на ударе. Все на ударе. Галина Олексіївна жаліється. 16 тисяч гривень для її бюджету сума непідйомна. Та й чому вона має сплачувати за чужі помилки? В той самий час всі карти на руках у газового монополіста. Бо тільки він може повернути енергоносій до квартири одеситки. І от це я жду, і потім вирішила звернутися к вам. Понимаєте, тому що я не можу знайти взагалі. Це безобразие, таке мошенничество. Іноді всесвіти вітчизняних енергетичних монополістів зі сторони виглядають більш дивовижно, ніж всесвіти відомих коміксів. Тільки мова тут йде не про малюнки, а про реальних людей і їх реальні проблеми. Звичайно, ми спробуємо допомогти Галині Олексіївні у форматі нашого проєкту «Центр захисту одеситів». Але наприкінці хотілося б звернутися до керівництва Одесгазу. Любі друзі, помилки та недбальство ваших підлеглих занадто часто і сильно псують життя пересічних одеситів.